Друзі, всім доброго дня, з вами канал Закан ТВ, я Олександр, і продовжимо ми випробовувати потужність наших тракторів. І сьогодні в нас ЮМЗ, а саме самий кращий мод, який зараз взагалі існує в інтернеті. Його ви зможете скачати в мене в групі в Фейсбуці, ссылки будуть під відео, скачуйте. Там багато інших модів, і вони відредактовані по ціні, по потужності, там багато всяких є змін. Рекомендую вам. І так, Т25 в нас в попередньому відео тягнув ось ці всі колодки. Зараз уже одну я додав до ЮМЕЗа. Зараз, кстати, заводиться він як стартером, хоча тут пускач, я бачу. Але на пускачі ще стартер прикріплений. Ну, в общем, нічого страшного. Зато і всі інші звуки є дуже прикольні. Анімація всього є прикольно так зроблена. Так, цю колодку нам треба кардан включити. Так, а дим як реально, ох, піднімається. Це прикольно. Так, плюс одна колодочка. Хочу зауважити, що Т25 він трошки не Т25, Т30. Т25 без передка, а в нас у відео попереднім був Т30. І в общем він настроєний трохи по-читерно, там з замовчуванням. А чого не хоче чіпляти? Цікаво. О! З замовчуванням двигун стоїть потужністю 80 коників. Ну це так модифікація настроєна. І через те той результат трошки несправедливий. Так. Треба, щоб от туди підтягнулося. Ось так. Кажу наперед, я вже ті колодки, що Т25 тягнув, я пробував тягнути, ЮМЕЗ їх, він їх тягне, не стає, передок у воздух не піднімається, все чотенько, все нормально. Так, там вже маленьке якесь поліно осталося, я його чіпати не буду, я візьму, зріжу нове. Так, я щось тут різати не хоче. Давайте так, зразу такий якийсь довгий візьмемо. Якесь гілля валяється. Ось таке мощне просто поліно. Ох, який димара. Хороша модифікація. Мені дуже подобається. Що ж тут зробити? Зараз цю колодку візьму чуть. Ось так поставлю і все буде чотенько. В наступних відео буду пробувати, не знаю, Т40 можливо. Так, опущу. Щоб чуть так відсунути назад. О, взагалі чітко. Шикарно, правда ж? Що, будемо зараз щіпляти і пробувати тягнути? Де там під низом? Так. Ну що ж. Опача. Ага, підняв і потягнув. Ну дивіться, ЮМЕЗ тягне хоч би що. Він на дебай близько не хоче ставати, просто буксує. Так, якщо з блокіровкою погратись, о, поволік. Прикольно. Так, який звучок в кабіні.
Ну це вже геть буксує. От, прикольно, блокіровку можна включати. В общем, ви зрозуміли, скільки він потягнув. Запам'ятали цей об'єм. В наступному відео будемо іншого трактора експлуатувати. Що ж, вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, слідкуйте за відео. Інші також дивіться. Всього вам доброго і до побачення.